наша мила Україна, гарна, радісна, весела, засмутилась трішки ти, бо напали вороги. Вороги ти прокляті, не мають честі, віри, правди, служать нечисті вони, нерозумні москалі. Але недовго їм лишилось своєю кров'ю поливати нашу милу Україну. У Збройних силах України служить народ могутній, вільний. Мають честь і віру в Бога, і не потерплять, щоб наруга була на їх землі. А на чолі у нас людина, якої серці Україна, яка здобуде перемогу і спокій, мир для народу.